Від благодійної організації USAID «Квепподільськ теплокомуненерго» цього року отримала гуманітарну допомогу – новий екскаватор GVC 4-ї моделі. Це модель потужна та багатофункціональна. З цією організацією підприємства співпрацює давно. Це не перша і не остання допомога від американського народу. До того ми отримували в прошлому році і труби отримували, і запорну арматуру, сіль. Ну, в общем, різні матеріали, які треба для производства теплової енергії. Немаловажно, ми отримували генератори, благодаря яким ми пережили негоду, коли було відключення світла. Ну, це перший в цьому році красень, який буде працювати на благо міста, на благо підприємства. Звичайно, треба, щоб він працював в період підготовки до опалювального сезону. Тобто заміна теплових мереж, погрузка-розгрузка солі, розвозка солі по нашим котельним. Ну, екскаватор – це многофункціональний тип транспорту. Ним можна і, допустимо, щось грузити, розгружати, вмісто невеликого крана, наприклад. Ну, як приклад, так. Да. Крім того, що є передній навантажувач, ще розвертаються всі чотири колеса в різні сторони. Тобто для маневру, і де важко буде, допустимо, під'їхати, ця модель під'їжджає Нам краще до міста, де треба проводити роботи. Ну, звісно, крім того, що віддвигається в нього ковш, і нам, може, треба буде придбати окремо, знайшла комплектацію з цією технікою, отвал для снігу, якщо прибирати місто після снігу. Ну, і там ще є багато чого, що можна придбати для роботи цього екскаватора. Умови для водія гарні? Вміють робити, звісно, техніку. Не забули за водія, звісно, є і кондиціонер, і печка гріє хорошо, і магнітофон, ну, і сидіння на амортизаторах. Умови для людини зроблені. А чи є у вас спеціаліст уже, який зможе працювати на ньому? Так, звісно, спеціаліст є. Він багато років працює на нашому підприємстві екскаваторщиком. Він не тільки екскаваторщик, руки в нього золоті, він може робити багато роботи. До того ми робили на старому UMZ, а зараз він вже вивчає, пробував вже новеньку техніку. Хлопець розумний, швидко освоївся і вже може виїжджати проводити роботи. Для того, щоб отримати таку техніку, ми з Олегом Богдановичем розпочали цей процес майже рік назад, тобто рік тому. Це такий процес важкуватий, довготривалий, це треба багато їздити, стукати в дверях, то кажуть, якщо не стукаєш, не відкривають, доказувати, що дійсно нам така техніка потрібна, що в нас багато теплових мереж великого діаметру, багато старих мереж, які ще треба міняти в будущому. Прийшлося доказувати, що дійсно у нас, що він нам потрібен і в Одесі, і в Києві прийшлося їздити на комісію, це все доповідати, просити. І майже рік, і наконець-то ми добилися, да. І хочу зауважити на тому, що ми добилися безкоштовно. Його привезли, навіть нам на підприємство, привезли своєю машиною, благодійна організація, вигрузили, показали, як правильно ним користуватись. Год гарантії дали безкоштовної. Да. Надалі то ми вже будемо заключати з ними договір на обслуговування, там, на заміну мастила і всього того, що треба. Ще раз наголошую, що вся техніка, яка поставляється благодійною організацією, вона безкоштовна. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.